Діючий маяк в Ужгороді. Тримає його в руках Свободка. Друга за рахунком встановлена в нашому місті міні-скульптурка. Розмістили її при виході з пішохідного мосту на площу Петефі. Уже 9-й рік поспіль вона кличе додому закарпатських заробітчан. Скульптура заввишки 17 см, вагою 4 кілограми, виготовлена в стилі товстих фігур пропорційних перебільшень колумбійського скульптора Фернандо Ботеро. Встановили маяк Унгвар, а саме такою є офіційна назва скульптурки, про що свідчить напис в липні 2010 року і присвятили Закарпатському флоту. Тоді в місті над Ужем пройшла перша жартівлива регата. В змаганнях брали участь всі охочі за умови, що плавзасіб буде не моторний, а екіпаж тематично вбраний. Відбулася ужгородська регата, і два адмірали і контрадміріали звернулися до скульптора, що давай зробимо символ, це маяк для регати. Це була друга скульптура, і вона безпосередньо була відкрита, якщо першу відкривав міський голова Ужгорода, то другу відкривав надзвичайний повноважний посол Чехії в Україні. Однак маяк сигналізує не лише жартівливим суднам. Не варто забувати, що скульптор вкладає багато символів у свої роботи, які мають мати актуальність і безпосереднє відношення до нашого регіону або міста, зокрема. Всім відомо, що маяк Унгвар – це міні-копія статуї Свободи в Нью-Йорку. Проте як пов'язаний цей американський мегаполіс з закарпатським містечком? Кінець 19-го, перший половина 20-го століття, багато місцевих жителів, особливо бідних верств населення, вони шукали за океаном своє щастя, йшли на заробітки. От, і в моїй сім'ї так було, 10 років прадіду був на заробітках в Сполучених Штатах. Ну і, звичайно, всі вони припливали туди корабельно через море, через океан. І перше місце, де яке вони бачили, це, по суті, був Нью-Йорк. Всі йшли в Нью-Йорк і звідти розходилися по Сполучених Штатах. І перше, що вони бачили, коли заходили в бухту міста, так, це була в статуї Свободи, яка там 70-х років 19-го століття. Якраз після її встановлення почалася активна хвиля міграції. Тому для багатьох закарпатців Америка відкривали саме через статую Свободи. Всередині статуї є цілий поряд на островах і цілий музей присвячений мігрантам, серед яких в Україні склад дуже велику кількість. І там я бачу, навіть живу багато таких експонатів, які пов'язані з нашим краєм. Оскільки чимало наших краян виїхало тоді в Штати, маяк сигналізує їм про можливість повернення на батьківщину. Разом з тим, саму статую містяни та гості населеного пункту полюбили за її постійну участь у святкуваннях важливих дат обласного центру. Практично до кожної вагомої події в Ужгороді її одягають у тематичне вбрання. На День Незалежності у вишиванку, на період цвітіння сакури в японське кімоно, на День знань в школярську форму, на парад наречених у весільну сукню, а на День міста, окрім одягу, вона отримала і міні-форму з виноградом, який ніби повинна почавити. Кажуть, що маяк Унгвар оберігає мандрівників, і якщо перед від'їздом біля нього загадати бажання, подорож неодмінно буде успішною.